Добрий вечір, 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Далі будемо говорити про такі події. Грошей за кордоном нема, а якщо знайду, столичний суд заарештував сотні тисяч доларів Романа Насірова на британських рахунках. Гарячі платіжки за опалення. Чому знов піднялися тарифи? Та як повернути свої гроші, якщо переплатили попереднику «Київтеплоенерго»? Однострої, зброя, військова муштра і високі стосунки. Що таке кохання у сучасній українській армії? У січневих платіжках за опалення і гарячу воду з'явилися незвично великі суми. Це не помилка, а нові тарифи «Київтеплоенерго». З нового року він зріс на понад 22%. У комунальному підприємстві назвали стрибок ціни обґрунтованим і заспокоїли, що тариф ще не найбільший в Україні. Та чи буде далі зростання? Сюжет Софії Сидорчак. Більше на 200, 300, 500, а подекуди на 1000 гривень, ніж місяць тому. Кияни отримали платіжки з новими тарифами на тепло і гарячу воду. Сьогодні врач з нашої поліклініки, вона чуть не плакала. Вона сказала, я платити не буду. Двухкімнатна квартира, десь 2,5, около 2400, в общем, короче, там сума сумасшедша. Якби не було субсидії за 52 метри, 2100 гривень. Нам десь на 900 гривень менше прийшла платіжка. Та в «Київтеплоенерго» називають нові тарифи цілком обґрунтованими, бо раніше зросла вартість складових, що впливають на кінцеву ціну послуги. Найсуттєвіше вплинуло здорожчання газу та електроенергії. Відбулося зростання вартості газу для споживачів на рівні 26,2%. Порівнянні з попередніми. Також відбулося зростання вартості електричної енергії на 131%. А також в місті Києві відбулося підвищення вартості послуг ПрАТ «Київводоканал» на водопостачання на рівні понад 25%. В результаті тарифи «Київтеплоенерго» зросли на понад 22%. Відтепер 1654 гривні коштує гігакалорія для квартир з лічильником або 38,5 гривень за квадратний метр житла без приладу обліку. І це усередина сума, бо на цифри в платіжках вплинула ще й низька температура в січні. Мешканці будинків не обладнаних приладами обліку сплатять за опалення 1 квадратного метра опалювальної площі 47 гривень 75 копійок. Базовий тариф 38 гривень 50 копійок і температурний коефіцієнт, який враховує відхилення фактичної середньомісячної температури за розрахунковий період. Температура у січні була на 2 градуси нижча. Тож суми в усіх платіжках стали більшими від грудневих на 40-60%. До слова, якщо ви у минулому опалювальному сезоні переплатили, цю суму «Київтеплоенерго» вам не зарахує, оскільки гроші були сплачені на рахунок колишнього постачальника «Київенерго». Та не все втрачено, повернути кошти можна. Треба лише подати заяву до Центру комунального сервісу. Софія Сидорчак, Андрій Ніконов, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Шевченківський райсуд Києва заарештував 300 тисяч доларів на британських рахунках колишнього голови ДФС Романа Насірова. Він декілька років їх не декларував. Своєю чергою Насіров заявив, що цей рахунок відкрив у брокерській компанії, яка не є фінансовою установою. Натомість, за словами прокурора САП Андрія Перова, Насіров відкрив рахунок у 2015 році і поклав на нього гроші готівкою. І Британія поінформувала, що цей рахунок перебуває у фінансовій установі. Уляна Супрун буде виконувати функції міністра охорони здоров'я, допоки суд не прийме інше рішення. Сьогодні окружний адміністративний суд міста Києва скасував рішення про відсторонення Уляни Супрун. Нагадаю, 5 лютого суд заборонив Уляні Супрун виконувати функції очільниці міністерства. Ця заборона була тимчасовою до розгляду справи по суті. А по суті, саму справу розглядатимуть лише завтра. Але через відсутність очільника міністерство не могло виконувати свої функції повноцінно. Тому вчора уряд видав розпорядження про забезпечення безперервності роботи МОЗу, яким дозволив першому заступнику міністра, яким є Уляна Супрун, виконувати функції міністра, окрім виняткових повноважень. Таким чином, Уляна Супрун може підписувати документи про розподіл ліків та вакцин по Україні, продовжувати будівництво Охматдиту і давати дозвіл на термінове лікування за кордоном. Фактично суддя
скасував заходи забезпечення позову. З власної ініціативи він скасував. Чому скасував? Оскільки Кабінет міністрів вчора врегулював це питання. Кабінет міністрів самостійно врегулював це питання. І на сьогоднішній день він чітко зазначив обсяг тих повноважень, які вона має. Чого не було ще вчора зранку. Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. І знаємо, що завтра, як ми розуміємо, як час не зупиниться на якийсь час, що ми на 15-го у 14:50 будемо мати слухання самої справи. Тепер до новин зі Східного фронту. На Донбасі у штабі ООС станом на 6 вечора зафіксували 7 ворожих обстрілів. Активність ворога була поблизу населеного пункту Піски, Опитного, Верхньоторецького, Зайцевого та хутора Вільного. Там російський окупант застосував важкі міномети, озброєння БМП та протитанкові гранатомети. А втрат серед українських військових не було. Цілий арсенал боєприпасів виявили правоохоронці у квартирі 26-річного киянина. У своєму помешканні чоловік зберігав близько 1200 одиниць патронів різного калібру, 3 корпуси гранати РГД, 2 тротилові та 1 димову шашки, 2 упаковки пластиду. Небезпечні предмети киянину на зберігання передавали друзі, які проходять службу у зоні операції Об'єднаних сил, але сам він не служив. За даним фактом, слідчими Голосіївського управління поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю». Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Йому оголошено по підозру, загрожує йому до 5 років позбавлення волі. Комунальні евакуатори почали вивозити автопорушників з 8 лютого. Національна поліція використовує маніпулятори, навантажувачі Центру організації дорожнього руху для транспортування автівок водіїв-порушників. Скільки машин уже відправили на штрафмайданчик та за які порушення, довідався Богдан Бур'яненко. Їм під силу і легкові автівки, і кіоски. Ці маніпулятори-евакуатори можуть підіймати 4 тонни вантажу. З тиждень комунальні спецавто активно почала використовувати Національна поліція. Евакуатори обладнані спеціальними стійками для машин, бо ж головне призначення – переміщення авто. Нині у Центрі організації дорожнього руху 9 маніпуляторів, 2 з яких використовують для викликів поліції. Від чергової частини патрульної поліції ми отримуємо виклик на евакуацію. Наші евакуатори виїжджають на місце затримання, здійснюють роботу з завантаження транспортного засобу на спеціальний автомобіль-евакуатор і доставляємо його на спеціальний майданчик. Штрафмайданчик розташований на вулиці Гната Хоткевича. З 8 лютого евакуювали 25 машин-порушників. Здебільшого дані транспортні засоби тимчасово затримані за порушення статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто за керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Також патрульні поліцейські затримують транспортні засоби за порушення правил зупинки і стоянки. Під час пауз між виїздами евакуатори обстежують та рихтують. Біля техніки на базі завжди чергують пухнасті помічники. До речі, з травня на вулиці столиці мають вийти муніципальні інспектори з паркування. Вони зможуть викликати евакуатори для водіїв-порушників уже без поліції. Тож роботи комунальній техніці додасться. Богдан Бриненко, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Майже 100 років з моменту зведення 42-га школа не бачила капітального ремонту. Будівля закладу буквально розсипалася. Через повну зношеність старої двоповерхової споруди її знесли. Із нуля зводять нову, вже 4-поверхову сучасну школу. Що там буде, розповість Аліна Матвійчук. Тільки уявіть, ось тут скоро обідатимуть школярі, а ось у цьому просторому приміщенні ставитимуть концерти, етюди, відточуватимуть у актовій залі акторські навички. Тут буде оздоровчий басейн. У цьому ж блоці облаштують 3 спортзали. Ось у нас є 3 візуалки актової зали, є великий спортивний зал, де можна зайнятися міні-футболом, є зал хореографії, зразок класу.
варіант оздоблення басейну. Тут столова, це вестибюльчик, це от зона для перших класів, поки вони звикли до навчального процесу, у них має бути таке укромне містечко, ми їм зробили таку сцену невеличку. А ось тут розкинеться спільна зона відпочинку для старшої, середньої і молодшої школи, які, до слова, навчатимуться на різних поверхах і матимуть окремі входи. Вчитися у школі зможуть і діти з інвалідністю. Для них облаштують ліфти, пандуси та підйомники у басейні. Всього у закладі буде 36 навчальних кімнат, а також спеціалізовані і більшість зі скляними стінами. Дуже гарна ідея те, що стінка в класі одна, яка виходить в коридор, буде шкляна. З одного боку вона підсвічує коридор, з іншого боку її можна зашторити і діти можуть займатися. З особливостей школа матиме ще й тир, власний музей та кілька спалень для наймолодших. А сучасні технології, камери відеоспостереження, комп'ютерний клас, інтерактивні дошки допоможуть йти в ногу з інноваційними методами навчання. Ми пишаємося, що кожен об'єкт, який ми зараз побудували чи реконструювали, є зразком в цій школі. Буде на сучасне летосвітлення, утеплення, всі нові технології щодо обладнання і навчання дітей. Нова школа розрахована на 1070 дітей, а якщо ж навчатимуть у дві зміни, то її може відвідувати майже 1500 дітей. Нині ж у 42-й школі вчиться 587 дітей. Та у двох різних приміщеннях. Школа, яка розділена на два приміщення, це не дуже комфортно, тому ми з нетерпінням чекаємо, доки відкриється нова школа, і, звичайно, що дітей у нас буде набагато більше. Найголовніше, каже директорка, аби у закладі був простір дружній для дітей і сприяв їхньому всебічному розвитку. Завершити роботи та відкрити новеньку школу обіцяють до початку нового навчального року. Аліна Матвійчук, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». В Україні весільний бум у пишному вбранні, а хто і у звичайному буденному одязі, хочуть взяти шлюб саме сьогодні, у День Святого Валентина, адже вірять, поєднавши долі саме в День закоханих, їхня любов буде жити вічно. Тому 14 лютого радси збирають аншлаги. Сергій та Валерія разом вже 9 років. Молодята вірять, Святий Валентин буде заступником їхньому коханню і допоможе зберегти його на все життя. 14 февраля ми вважаємо дуже знаменательною датою. По цьому поводу ми вирішили, собственно, розписатися іменно в цей день і, ну, не просто розписатися, а зіграти свадьбу, як говориться. І при цьому, да, я вважаю, що це повлияє положительним образом. Вдруге на весільний рушник вирішили стати і закохані Сергій та Вікторія. Рівно 2 роки тому вони сказали одне одному заповітне «так». Пара переконана, що повторні обітниці тільки зміцнять їх союз. Прийшли сюди, подивились один одному в очі, не знаю, обмінялися ручками, стали на рушник. Це вже діло кожного. Хто як захоче, так собі, так собі. Так, і звідси вони підуть додому вже, ну, зовсім іншими людьми, зовсім іншою парою, зовсім з іншими новими почуттями. Охочих поєднати свої серця під заступництвом Святого Валентина лише у центральному раці зо 30. І з кожною годиною кількість охочих збільшується. Ми очікуємо розписування 189 пар, однак ця кількість постійно зростає, тому що ще вчора ввечері це мало бути 159 пар. У цьому відділі в державному реєстрації центральному буде сьогодні 24 пари. В день цих закоханих три столичні раці працюватимуть до опівночі, а саме центральний, Дарницький та Солом'янський. Наступний шлюбний бум очікують вже восени, 9 вересня. Ольга Киселич, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Тож, чи скористався хтось нагодою побратися не в день, а самісінько перед першою шлюбною ніччю, поїхала розвідати Ірина Лавренюк. Привіт, Ірино, де ти зараз і чи знайшла зараз закоханих романтиків? Олексо, доброго вечора. Що тобі скажу, що у Києві ще продовжує панувати така собі любовна атмосфера на честь Дня Святого Валентина. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як взагалі відбувається це собі таке обрання, обручення. І наразі ми перебуваємо, слідкуємо за весільним бумом, який розпочався ще о 8 ранку. Наразі ми перебуваємо в одному з столичних відділів, це Солом'янський РАЦ. Зараз біля мене перебуває начальник, директор Бондар Олена. Вона нам розкаже, як взагалі проходив день і скільки пар зареєстрували, чи побороли ми рекорд минулого року. Що ж, Олено, вам слово. Доброго дня. Ми працюємо сьогодні з 8 години до 24 години. Приймаємо не лише заяви на реєстрацію шлюбу, реєструємо шлюби. І вже в 8 годин, коли ми відкрили
нашу чарівну залу, у нас на реєстрації було присутні 3 пари наречених. Сьогодні в нас заплановано 35 пар. Зараз відбулася реєстрація 33-ї пари. Остання пара буде реєструвати свій шлюб в 11-ту годину. Але, окрім того, що ми реєструємо шлюби, ми приймаємо заяви на реєстрацію шлюбу. І всі наречені, які бажають, мають намір укласти свій шлюб, є поважні причини для скороченого терміну, ми чекаємо в нашому відділі до 12-ї години. Що ж, Олено, дякую вам. А ми продовжимо слідкувати. Наразі вже ще 9-та вечора, тому якщо хтось хоче подати ще заяву, має намір, у вас ще є час. Наразі ми перебуваємо, наголошую, у Солом'янському радці і слідкуємо. Можливо, ще хтось виявить бажання сьогодні одружитися. Що ж, Олексо, тобі слово. Дякую, Ірина. Ну що ж, так зненацька, трошки менше 3 годин лишилося. Якщо маєте бажання, прошу. Ірина Лавренюк із Солом'янського радця. Ми ж йдемо далі. 14 лютого кохання так і відчувається в повітрі в усіх куточках столиці. І навіть найсуворіші, здавалося б, на перший погляд люди саме у цей день тануть від любові одне до одного. Аліна Матвійчук про військове кохання. Вставай, рівняйсь струнко, крупком, руш. Щодня його робота – контролювати, організовувати, наказувати. Денис керує виховним процесом цілої роти, а це понад 7 десятків військовослужбовців – від солдатів до офіцерів. Вона ж, на перший погляд, ніжна дівчина. Щодня зі зброєю в руках боронить громадський порядок столиці. Спочатку було реально важко. Я прийшла, багато чого не знала. Але дякуючи практичним навичкам, мені зараз тут добре. Я люблю військову службу і тому… Якщо ти любиш свою роботу, то завжди просто. Фізично нам чаще. Але морально, в принципі, нам легше. Тому що все-таки ми жінки. Їх зв'язала спільна справа. До служби у Нацгвардії у кожного був свій шлях і своя історія. Я став військовим ще з дитинства. Вже 10 років служу на благо українського народу. Здобувала вищу освіту. Просто побачила військовослужбовця форми. І вступила на військову кафедру. Потім прочула про Національну гвардію і, не задумуючись, пішла сюди. Як виявилось, недаремно, адже бачить Бог, вони йшли на зустріч долі. Дві споріднені душі знайшли улюблену справу, яка й поєднала їх. Якби саме не колеги, якби не наша частина 30-30, можливо, в нашій зустрічі взагалі не було. І, можливо, ми навіть не служили в одному підрозділі. Саме вона, саме військова служба нас познайомила і нас звела. Кажуть, служба і спільне захоплення неабияк єднає вдома та допомагає у роботі. Завжди знає, що є людина, яка допоможе та підставить плече. Ми познайомилися не геть в військовій частині. Ми навіть не знали, що ми військові і то, що ми служимо в одній частині. Я взагалі собі так думаю, дівчина та й дівчина добре. А вже потім, коли почали спілкуватися, я вже зрозумів, де вона служить, ким вона служить. А з часом вже й служимо в одному підрозділі. Да. Пара зізнається, у день усіх закоханих одне одному особливих подарунків не вигадували. Однак і без приємних маленьких сюрпризів обійтися не змогли. Аліна Матвійчук, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Ну що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск о 23-й, а зараз Роман Цегай про спорт. Не перемикайте. Моє вітання. Найцікавіші новини зі світу спорту на телеканалі «Київ». Відразу двоє представників українського футболу сьогодні відновили виступи у Єврокубках. Футболісти київського «Динамо» у ці хвилини зустрічаються в Греції з пірейським «Олімпіакосом». На стадії 1/16 фіналу Ліги Європи на момент ефіру триває другий тайм. У першому глядачі побачили відразу 3 голи. Рахунок відкрили господарі. На 10-й хвилині Хасан залишив поза справами Бойка і ударом в дальній кут поцілив у ворота. Але киянам вдалося виправитися на 27-й хвилині. Буяльський у дотик переправив м'яч у сітку після передачі Кіндзьори. Наприкінці тайму Діаш підхопив м'яч після невдалого виносу динамівців і із-за меж штрафного майданчику з льоту поцілив точно у кут воріт. 2-1, і ми продовжуємо стежити за цим поєдинком. На стадії 1/16 також сьогодні дебютує у Харкові «Шахтар». Поєдинок з німецьким «Айнтрахтом» розпочнеться о 22-й.
Динамівська родина втратила ще одного видатного футболіста. Колишній нападник київського «Динамо» Віталій Хмельницький пішов з життя у віці 75 років. Про це було повідомлено на офіційному сайті клубу. Екс-форвард провів у футболці білосиніх понад 200 матчів, 4 рази ставав чемпіоном СРСР і одного разу володарем кубка. До останнього часу Віталій Хмельницький працював у дитячій школі київського «Динамо», а також у відділі селекції. В українській хокейній лізі відбулася зміна лідера. Після тривалої перерви на першу сходинку в турнірній таблиці повернувся чинний чемпіон України – Донецький Донбас. На тижневу перерву, пов'язану із іграми збірних, Херсонський Дніпро та Донбас пішли з розривом усього в одне очко. Отож, після очного поєдинку або херсонські хокеїсти мали шанс відірватися від суперників, або ж донецькі вийти вперед. Сталося друге. Вже на початку другого періоду на табло горів не дуже приємний рахунок для гостей – 3-0. І хоча невдовзі Дніпро відкрив лік своїм закинутим шайбам у матчі, майже відразу Денис Мостовий знову довів перевагу Донбасу до 3 шайб. За схожим сценарієм команди обмінялися шайбами і наприкінці зустрічі. Лише з цією різницею, що Олександр Костіков встановив остаточний рахунок, закинувши в пусті ворота – 5-2. Поработали ще більше, от і все. А так, особо нічого не міняли ні в картинці. Головне, що змогли сьогодні забити. Реализовали моменты, за счет этого выиграли. Неплохо в обороне. Провалили первые два периода. Опять то, что тренерский штаб говорит, не выполнили. У нас все голы с пятаканом забили и плохо сыграли в обороне. Ну, третий период здорово, но уже не смогли догнать. Ну, там гол в пустые ворота. Ну, бывает хоккей. Ну, команду «Донбасс» с победой. Ну что, будем ехать. Домой розбиратися. День Святого Валентина хтось відзначає з власними половинками. А от українські чемпіони завітали у гості до діток. У загальноосвітній школі селища Ходосівка чекали на день 14 лютого з нетерпінням. Адже саме сьогодні до них на відкритий урок приїхали зірки українського спорту. Малеча зібралася у спортивній залі для участі в естафетах і конкурсах, у яких школярі пліч-опліч змагалися з чемпіоном світу по баскетбольним слем-данкам Дмитром Кривенком, чемпіоном суперліги у складі будівельника Леонідом Стефанішиним, чемпіоном Європи з кікбоксингу Сергієм Пархоменком, а також із зірками українського боксу Денисом Берінчиком та Олегом Малиновським. Бадмінтон, баскетбол, футбол, скакалка та настільний теніс – це лише частина активностей, у якій школярі змагалися з чемпіонами. Це мотивація к занятию здоровим образом жизни, к двигательной активности. Конечно, это здорово, чтобы они смотрели на взрослый пример, ну и, в принципе, и шли успехом за наставниками за своими или за кумирами. Спорт – это здоровый образ жизни, а наставив ребенка в начале пути его на правильный путь, то есть подсказать, дать ему надежду в то, чтобы стремиться, для того, чтобы ставить перед собой цели и достигать каких-то максимальных высот в спорте, я считаю, что это правильно, это отвлечет ребенка от улиц, от плохих привычек, таких как курение, алкоголь и все остальное. Это прекрасно. А от українська тенісистка Еліна Світоліна в 1/4 фіналу на турнірі в Дості переграла Кароліну Мухову з Чехії 6-4-6-2. Перша ракетка України пробилася до півфіналу турніру, де зіграє проти переможниці пари Симона Халеп – Юлія Гергес. І поки що це всі новини, ми продовжимо стежити за спортивними подіями, тож залишайтеся на телеканалі «Київ».